Вітаю вас, друзі! Ми знову в майстерні, і сьогодні чергове відео про AR-15, а саме, як я казав в попередньому відео, встановлення правильне дульного тормозокомпенсатору. Бачите, дульний зріз зараз голий, його треба вдягнути, але при цьому треба дотриматись деяких досить нескладних правил. Дульний тормоз-компенсатор повинен встановлюватися в положення, визначене виробником. Тому після придбання ДТК уважно почитайте інструкцію. Там виробник зазначає, як саме повинен бути встановлений ДТК. Наприклад, от мій старенький ПВС, да, він повинен був бути встановлений цим отвором чітко. Видно вам отвір? Видно. Цим отвором чітко донизу. Виробник CGS Titan рекомендує встановлювати ДТК цією горизонтальною поверхнею паралельно землі. При вкладеному карабіні. Однак, є одна невеличка особливість. Справа в тому, що, як ви бачите, компоновка мого карабіну передбачає використання двох прицілів одночасно, чи паралельно. Оптичного приціла з перемінною кратністю і маленького коліматорного прицілу. Коліматорний приціл розрахований на швидку стрільбу до 25-30 метрів. До 50, навіть я б сказав. Оптичний приціл розрахований на стрільбу від 50 і далі метрів. Відповідно, для того, щоб ДТК був найбільш ефективним і проявив себе всі свої якості при швидкісній стрільбі найкращим чином, я повинен встановлювати ДТК робочою площиною відносно цього прицілу, відносно коліматорного прицілу. Тобто, з оптичного стріляю при такій прикладці, з коліматорного при такій. Відповідно, ДТК має бути встановлений під тим же самим кутом. Тут зараз кут 31 градус. ДТК буде встановлений також під кутом 31 градус. Тепер переходимо до монтажу. Щоб уникнути непорозумінь, я волію карабін обслуговувати, встановлюючи його в станок. Мені дуже подобається цей тіптонівський варіант. Фіксація надійна, карабін стоїть, регулювання всі внесені, перевіримо, чи нема перекосу, і затискаю карабін. Так. Власне, ДТК. Якщо в комплекті є така гайка Crash Washer, обов'язково потрібно її використовувати. Це раз. Є варіанти з прижимними гайками, які також накручуються на дульний зріз і фіксують зворотнім рухом, фіксують ДТК. Ну, в даному випадку з CGS Titan треба використовувати Crash Washer. Значить, перевіряю, як стає. Ну, як видно, позиціонування трошки не підходить підобраний мною варіант. Для того, щоб більш точно виставити ДТК, можна використовувати отакі от кільця проставки різної товщини. Це вас позбавить від необхідності сточування краш-вошеру, що доводиться робити багатьом власникам карабінів. Я не пам'ятаю, це, здається, було в ПВСівському комплекті. Вони різної товщини. І от я і забезпечують різний кут довертання. От я, власне, буду використовувати один з них. Для початку беру найтонший, встановлюю проставку, шайбу і накручую. Спочатку руками накручую ДТК. Так. От бачите, дуже близько до того, що мені потрібно. Нагадаю, що в мене отак стоїть коліматорний приціл. Під кутом 31 градус. Відповідно, треба довертати. Для цього я використовую такий компактний розвідний ключ. На всякий випадок я його вожу собі навіть в чохлі на стрільбище.
докладаючи зусилля, я довертаю. Довертаю ДТК до необхідного мені кута. От так. Все. Власне, от я отримав необхідний кут встановлення. Зусилля досить таки потужне потрібно, щоб зафіксувати ДТК і так само зняти. Чому? Тому що при стрільбі ствол нагрівається, ДТК нагрівається, потім остиває, відбувається, ну, звичайне фізичне явище, там, розширення потім стискання, і ДТК може при стрільбі почати відкручуватися. Ну, як бачите, нічого складного встановлення ДТК абсолютно нема. Досить проста операція. Не забувайте фіксувати карабін в блок перед встановленням. Не перетягуйте і правильно позиціонуйте ваш ДТК. І наостанок хочу сказати, що зараз в Україні, в принципі, випускається досить велика кількість успішних клонів ДТК відомих виробників. Є мічуліки, є варіації різноманітні мічуліків, є, вже наскільки мені відомо, є варіації SGC Титану. От, тому не завжди є власні розробки навіть. Тому не завжди потрібно бігти там за американським, можна починати з чогось вітчизняного. Ну і потім з часом вже за потреби переходити на щось більш дороге або більш сучасне. На цьому в мене все. Дякую і до наступного відео. А в наступному відео мова піде про газовий блок. Пока.